У першу секунду наступного понеділка, 27 липня, на Донбасі повинно запанувати цілковите і безстрокове припинення вогню. Про таке, принаймні, домовилися на зустрічі тристоронньої контактної групи в Мінську. Про те, що досягнуто таких домовленостей, повідомив Офіс Президента, на Банковій вважають це проривом у мінському процесі. І наголошують, якщо режим цілковитого і всеосяжного припинення вогню буде дотримано бойовиками, це відкриє шлях до виконання інших положень Мінських угод. Не стріляти домовилися аж до повного врегулювання збройного конфлікту на Донбасі. У тих документах геть відсутні слова «війна», «російська агресія» та «окупація». Натомість йдеться саме про міжнародний збройний конфлікт на території України, іноземні війська і техніку невідомо якої країни та присутнє геть некоректне словосполучення «інша сторона». Саме таке випливає з тексту угод, які на власній сторінці у мережі оприлюднило ОБСЄ. Серед іншого в документі йдеться про категоричну заборону наступальних дій, проведення диверсій та навіть розвідки, зокрема і повітряної. Під забороною робота снайперів та розміщення техніки важкої зброї в населених пунктах та поблизу них. Усе це суворо контролюватимуть, а тих, хто порушить заборони, каратимуть. Вогонь у відповідь – єдиний спосіб стримування російських окупантів – допускається лише в разі наступальних дій противника і винятково після наказу найвищого командування і лише у випадку провалу спроб використовувати, процитую, координаційний механізм, що це наразі не зрозуміло. Простіше кажучи, аби захиститися і дати наказ відкрити вогонь у відповідь, на ворожі прицільні мінометні, артилерійські або ж навіть стрілецькі статичні обстріли командиру будь-якого українського опорника доведеться у кращому разі терпляче чекати низки узгоджень і наказу аж із самої гори, у гіршому просто мовчати. На передовій зараз перебуває наша Наталя Нагорна. Вона поспілкувалася з військовими і послухала пояснення, чим оголошена перемир'я відрізнятиметься від попередніх, від президента Зеленського. Він сьогодні побував на Донбасі. Наразі Наталя має бути на прямому зв'язку зі студією спецскору. Точно є. Наталя, я так розумію, ви десь поблизу Станиці Луганської. Чи вдалося вам почути від Верховного Головнокомандувача, чому він вірить у це перемир'я? І чи вірять, головне, українські військові у те, що не доведеться просто бути терпилами, як вони самі кажуть? Вітаю, Сашко. Так, дійсно, як бачите, ми зараз знаходимося поблизу контрольного пункту в'їзду-виїзду, Станиця Луганська. І це так звана, до речі, ділянка розведення номер один, місце, звідки відводили військовослужбовців та техніку. Саме сюди сьогодні приїхав президент Зеленський. І, власне, саме тут йому ставили дуже багато питань саме по цих нових мінських угодах і по тому, що Офіс Президента називає проривом. Найперше питання, яке цікавило журналістів, це було, як тепер можна відкрити вогонь у відповідь, за яких умов це можна зробити. Відповідати на це питання президент відповів сам дуже коротко і перепоручив відповісти міністру оборони Тарану та представнику України у тристоронній контактній групі Олексію Резнику. Прошу їх послухати їхню пряму мову. Просто хочу сказати, що у нас в Україні ніхто нічого не чекає. Ви знаєте, що ми, коли по нам стріляють, ми завжди відповідаємо і дуже потужно. Ніхто не збирається чекати, поки нас будуть убивати. Цей документ, який був погоджений вчора, якраз і дає можливість всім показати свою політичну волю. У нас в Україні така політична воля дійсно є. Сподіваємося, що інша сторона також зможе показати наявність політичної волі. Повернулись до пріоритету. Безпекові умови в першу чергу. Це пункт перший комплексу заходів Мінських угод. Спочатку безпека, спочатку режим тиші, припинення вогню, а потім все решта. Ну і дійсно, сьогодні тут в Станиці Луганській російські найманці, бойовики та інші терористи сьогодні називались тут виключно іншою стороною. Але поговорили з українським військовим, вони кажуть, що в них є усний наказ вже починати готуватися до цього перемир'я. Але насправді самі військові, вони дуже скептично ставляться до перемир'я. З чим це пов'язано? Вони кажуть, що бачили занадто багато їх і шкільні, і хлібні перемир'я, і великодні перемир'я, я сама пам'ятаю. Але перед цим ці перемир'я завжди закінчувалися однаково. На моїй пам'яті багато, ну, десятки перемир'їв вже було. Підла домовленість, противник провокує. Провокує на дії, витягують. Ну, робота
снайперів, диверсійних груп. Ні разу вони не дотримувалися такого, щоб не було, щоб дійсно було перемир'я. Було несправедливо. Нас заставляли дотримуватися цих, ніби, як це сказати правильно, правил перемир'я, так? А у відповідь ми отримували тільки провокацію і... Ні, звісно, відповідь адекватна була на провокації, але в більшості я не довіряю такому перемир'ю. Неповажно, да, сказав? Ну і зараз тут на КПВВ Станиця Луганська були також люди, які ходять з окупованої території до вільної України. Ми запитали також їхню думку, чи вони вірять. Ну і думки тут, власне, розділилися. Вірите, що може бути перемир'я? Так. А як буде? Ну, все буде договорено, все буде гаразд. Надіюсь. А як воно може бути? Не знаю. Тоді говоряться, так і буде. Ну, не знаю, воно вже, мабуть, було б перемир'я, це вже було, ну немає його. З 14-го року це ж така от перемир'я. Ще чекали на відповідь, хто саме буде нести відповідальність у так званої тієї сторони. Сказали, що це пункти, які будуть прописуватися додатково і... І вогонь у відповідь не тягнутиме за собою кримінальну відповідальність для українських командирів. І після вже брифінгу запитали у Володимира Зеленського, чи сам він вірить у те, що це перемир'я все-таки спрацює. Він сказав, що це залежатиме виключно від тієї сторони. Олександре. Наталю, дуже дякую вам. Зрозуміло, що геть нічого не зрозуміло. Зеленський розповідає про прорив у мінському процесі, говорить, що вже з понеділка має запанувати усеосяжне цілковите перемир'я, але в який спосіб воно буде гарантоване, наразі не зрозуміло. Так само не вірять у те, що окупанти, російські, кремлівські бойовики дотримуватимуться режиму припинення вогню. Як бачите, не вірить жоден із українських військових. Про це щойно наживо зі Станиці Луганської говорила Наталя Нагорна.